Привіт! Наступний наш продукт – це мольфар масажний гель з екстрактом червоного перцю та хріну. Так, як бачите, у мене всі продукти, якими я користуюся, моя сім'я, мої батьки. Тому це безпечні продукти на натуральних компонентах. Так, масажний гель. Масажний гель при болях у спині та суглобах з антицелюлітним ефектом. Сприяє покращенню кровообігу, стимулює процес обміну речовин, має знеболювальну дію, зменшує набряки, запобігає запаленням та регенерує уражені ділянки тканини. Хочу сказати, що це ефективний крем, має зігрівальну дію дуже. В кого спина больна, то мажемо перед сном кремом, цим гелем, і буде ще 2 дні вона гріти. Ожоги не отримаєте, не переживайте, тому що це вже на собі все випробувано. Дякую. За більш детальну інформацію пишіть мені в приват. Ціна такого гелю 158 гривень.